Затримання у Криму, що окупанти закидають членам релігійної громади. Родини кримських політв'язнів зможуть отримувати грошову допомогу від держави. Яка процедура? У Києві презентували проєкти з цифровізації кримсько-татарської мови. Які перспективи це відкриває? Возвеличивание ісламу – це наша задача. Сплочення мусульман вокруг релігії Аллаха – це наша задача. Це Юсуф Аширов, член релігійної громади Алушта та імам міської мечеті Юкариджамі. Зранку до нього та ще двох представників громади – Зінура Апазова і Вілена Усеїнова – російські силовики прийшли з обшуком. На цих кадрах батька чотирьох дітей Усеїнова виводять з будинку. Туди нікого не пускають. Мене як ошпарило, якісь звуки машин були за забором. Вони вже перепрыгнули через забор з автоматами. Мати Вілена Усеїнова розповідає, силовики обшукали всі кімнати та підвал, запитували про наркотики, вилучили телефони всієї родини та паспорти, у тому числі закордонні. Але найбільше цікавилися документами і книжками. Я говорю, ребят, так это же книга «Исторические судьбы крымских татар». Оно же в магазинах продается. Вот, бери, не хочу, кто хочет, может взять. Но он сказал, да, я в курсе, это 2014 года издание, но они их все равно упаковали, запломбировали, в общем, забрали. Сказали, мы вам вернем. Я говорю, так что, мы не должны даже свою историю знать? Наши дети не должны знать, как жили наши предки? А ще запитували, в яку мечеть Усеїнов ходить молитися. Силовики показали документ, як припускає жінка, нібито рішення суду. Після ознайомлення з ним Усеїнов відмовився його підписувати. Його дружина Айсе каже, що разом з силовиками до їхнього будинку зайшли поняті, яких вони бачили вперше. Вони просто стояли там в центрі кімнати і наблюдали за всім. Начали все, в общем, ковырять, вытаскивать. Ну, что вы ищете? Что? Сразу телефоны у нас забрали все. Вот. Начали все ящики переворачивать, книги, что-то искать, доставать. Задаешь вопросы, они молчат. Нашу бабку забрали, потому что эти люди страшные. Співробітники Центру з протидії екстремізму відвезли усіх трьох затриманих до відділку окупаційної поліції в Алушті. Згодом до окупаційного суду. Там надвечір винесли рішення у вигляді адмінарештів. Зокрема, Вілену Усеїнову окупанти дали 10 діб за нібито публікацію в соцмережі з символом віри ісламу у 2013 році. Слухачів та родичів на засідання не допустили. Незалежна релігійна громада Алушта вже неодноразово зазнавала утисків з боку окупаційної влади. Трьох їхніх представників окупанти засудили до 18 та 19 років колонії. Усіх їх звинуватили у тероризмі. Анастасія Діденко, Суспільне, новини Крим. Родини кримських політв'язнів зможуть отримувати грошову допомогу від держави. Про це повідомила юристка громадської організації «Кримсос» Анастасія Калініна. Каже, відповідні зміни внесли в закон. Раніше ця процедура вимагала, щоб у сімей політв'язнів були українські банківські картки та номер телефону українського оператора. У родин за 9 років окупації їх не залишилося. Таким чином не могли отримати фінансову підтримку. Тепер це можна зробити через уповноважену особу. Раніше неможливо було перерахувати ці гроші на уповноважених осіб, тих членів сімей. Зараз в листопаді прийняли зміни, які, сподіваюся, вирішують цю проблему, оскільки члени сімей полонених можуть уповноважити іншу особу отримувати такі гроші. Це, звичайно, не адвокати, і це залишається проблемою, бо ми хотіли так допомогти одній бабусі, але ну, не змогли, бо немає в неї тут взагалі нікого, ні з родичів, нікого знайомих. Експерти пропонують уряду відкоригувати план реінтеграції Криму таким чином, аби до нього могли долучитися іноземні партнери. У Кримсько-Татарському ресурсному центрі кажуть, наразі урядовий план передбачає деокупацію півострова за рахунок власних ресурсів. Вони ж пропонують розробити проєкти, які будуть цікаві за кордоном, і створити міжнародний фонд реінтеграції Криму. Зміни до стратегії деокупації та реінтеграції півострова уряд затвердив у квітні, врахувавши умови воєнного стану. Ми зараз більше говоримо про те, що треба вже в Україні розробити юридичні механізми, зрозуміли для наших міжнародних партнерів, для того, щоб всі ці механізми і всі ці процеси були відкритими, прозорими і ефективними. Тому що, дійсно, коли ми говоримо, надайте нам гроші, нам потрібно то зробити чи інше, цей план, він має бути вже писатися.
Національний корпус кримсько-татарської мови презентували у Києві для лінгвістів, студентів-філологів і розробників мовних платформ. Тепер кримсько-татарська має базу даних та інструменти для створення онлайн-перекладача або програми перевірки правопису. Розробники корпусу кажуть, для цієї платформи впорядкували тексти різних жанрів. Загалом для цифровізації кримсько-татарської зібрали 900 літературних джерел. Для розуміння, пояснюють автори, якщо людина на прочитання 20 тисяч сторінок витратить не менше 50 днів, програма це зробить за лічені секунди. Дозволяє аналізувати, в тому числі і машинними засобами, дозволяє статистику отримувати по кожних словах, отримувати аналітику по використанню більш частих слів, менш частих слів, тренди кожних слів, неологізми. Одне з пріоритетних, насправді, і першочергових було це створення перекладача, як така далекоглядна перспектива, але для нього якраз таки одним з джерел це корпус потрібен. Сьогодні Україна має робити все для того, щоб ця мова розвивалась. А це неможливо практично робити на півострові, коли він окупований Росією, та й Росія знищує ідентичність. А мова – це один з ключових стовпів ідентичності. Тому ми маємо це робити тут, на континентальній частині України. І це має бути не лише ініціативи громадських організацій або небайдужих людей, це має бути систематизована ініціатива держави.